На телеканалі «Відкритий» готуються до Дня Святого Миколая. Вже другий рік у скриньку збирають іграшки для дітей, які опинились у складних життєвих ситуаціях. Долучилася до акції Тетяна Остролуцька. Сьогодні я відправляю до скриньки ось таку ляльку і пістолет. Впевнена, що їх отримують дітки, які увесь рік були чемними і слухняними. Загалом я вважаю цю акцію чудовою ініціативою, завдяки якій діти продовжують вірити в новорічне диво і розуміють, що Миколайчик про них не забуває. Сьогодні останній день, коли скриньку подарунків можна доставити на фабрику. Тож відвозимо її і ми. Ірина працює на фабриці Миколая вже 6 років. Складає святкові подарунки. У них іграшки, канцелярські приладдя та солодощі. Щодня жінка збирає кілька десятків таких пакунків. Вважає, кожен подарунок має дістатися того, хто дійсно його бажає. Ми координуємо тут збір іменно пакетиків і дивимося, на деяких лейбочках у нас пишуться пожелання діток. Допустимо, хтось любить куколку, хтось любить конструктор, хтось мечтає про динозаврики. На фабриці до свята готувалися кілька сотень волонтерів. Дніпрян надихнули львів'яни, які проводять таку акцію вже 19-й рік. Подаруночки волонтери віддають діткам власноруч. Ми ще все-таки шукаємо волонтерів, які поїдуть до діток на розвози, які привітають дітей з цим святом. Але у усьому іншому можемо сказати, що акція вже вдалася. У нас є дуже багато подарунків. Дякуємо усім, хто долучився, дякуємо усім, хто ніс ці подарунки. У нас є їх достатній кількості для того, щоб привітати кожну дитину. Вже завтра волонтери почнуть розвозити сюрпризи. Цьогоріч помічники Миколая планують привітати зі святом майже 2000 дітей. Марія Бондар, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».